Ось ця унікальна рослина-саговник – ровесниця динозаврів. Росте й в оранжереї ботанічного саду Ужгородського національного університету. Якщо зазирнути всередину, можна побачити щось схоже на квітку, яка зачаровує відвідувачів. Ніколи не бачила таких рослин. Що це дуже таке? Незвичайно. Надо спитати. Чи то квітка, чи то плод, чи що це такеньке? Чи це може це якесь звірятко? Диво. Ніколи б не подумала, що в Ужгороді побачу таке. Дуже скільки цікаво. Бачила, а листечка які гарні. Ботанічних садів. Останній був на Мадейрі в березні, але нічого такого подібного там не було. А тут бачите, випадково у ботанічному саду і таке чудо. Виявляється, саговник або цикас вперше випускає от такий пагон, схожий на квітку, по досягненні 30-40 років. Бачимо реліктову рослину, яка називається саговник. У мезозойську еру, під час ери динозаврів, саговники покривали більшу частину нашої України. Оце утворення – це не є квітка, тому що саговник – не квіткова рослина, це голонасінна рослина, вона далека родичка папороті, ну і далека родичка інших хвойних. Марина Медяник каже, ця рослина єдина в оранжереї і розмножуватися природнім шляхом немає змоги. Але це такі ще. Ці утворення, які ми тут бачимо, це відозмінені пагони, на яких утворюються насіння. Але, на жаль, насіння у нас буде безплідне, тому що це жіночий екземпляр. А для того, аби виросло насіння, з котрого можна виростити молоді саговники, потрібний чоловічий екземпляр. Що цікаво в саговниках? Справа в тому, що вони невибагливі рослини, але їм треба довго рости для того, аби вони почали давати насіння. Тобто років у 30-40 утворюються отакі органи розмноження. Тому тут з великих помаранчевих насінинок нічого не росте, каже Марина Медяник, а розмножують рослину вегетативно. У природі ж саговник може сягати 10 метрів заввишки. Тривалість його життя – понад 1000 років. Побачити унікальний пагін саговника можна у оранжереї ботанічного саду щовівторка, середи і четверга з 10 до 12 години.